Та ну, це приблизна візуалізація. Ну, я надіюся, що ми будемо в цьому проєкті. Ви мене переконали. У Надвірнянській міській раді відбулася зустріч між представниками ОБСЄ та місцевою владою. Темою розмови став проєкт, в планах якого облаштування зони комфорту для дітей. Про це мовила старша асистентка проєкту ОБСЄ «Психосоціальна підтримка дітей, які постраждали внаслідок війни», пані Наталя. Одна із активність нашого проєкту є це підвищення спроможності громади в плані облаштування дитячого зона комфорту для дітей, де ми рекомендуємо зробити там три зони. Перша зона – це дошкільнята, друга зона – це там школярі, середня школа, і третя зона – це підлітки. І передбачається, що якби, ну, ми допомагаємо облаштувати цей простір, так? Тобто в нас є дизайнер, яка розробляє повністю дизайн кімнати. Це може бути якась одна велика кімната, або це може бути декілька кімнат. І ми тоді раз спільно з дизайнером вирішуємо, де як краще все це обставити. Зі сторони громади у випадку обрання очікується свій вклад у розвиток проєкту, чи в плані ремонту, чи залучення коштів від благодійних фондів. Зі сторони відповідальності ОБСЄ – це наповнення самого простору. Ми робимо наповнення, ми виробляємо меблі спеціально під ваш простір, закуповуємо іграшки, закуповуємо книжки і там канцелярію на певний, ну, на перший період. Тобто, а далі це вже ми все передаємо вам на баланс, і ви його там вже якби далі його опікуєтеся цим. Єдине, що оскільки ОБСЄ тут в Україні на запрошення влади, так, і наш проект – це психосоціальна підтримка, тобто це приміщення громади має бути на балансі або міської ради, або оскільки наш… Так, або це мають бути якісь там регіональні представництва Національної соціальної сервісної служби, так, тобто там комунальна установа, центр надання там соціальних послуг, ну, тобто такого плану. Також звернули увагу на критерії приміщення, які мають відповідати певним вимогам, як, наприклад, його доступність. До того ж, наявність фахівців, таких як соціальний працівник та психолог. Що ми просимо? Щоб цей простір, він був активним, він функціонував, щоб там за можливості, якщо є в громади, працювали соціальний працівник і психолог, які би надавали послуги дітям, так, робили якісь групові активності для дітей, для всіх, намагалися групувати всіх, не тільки внутрішньопереміщених осіб, але й місцевих дітей, дітей, можливо, які мають втрату, де загинули батьки на війні. Тобто, щоб працювали на… В штаті. Так, в штаті. Ну, тобто це не обов'язково може бути в бібліотеці, тобто це може приходити психолог з там центру надання соціальних послуг чи там зі школи, але щоб, ну, працював на базі, тобто щоб цей простір не був закритий, а щоб він був відкритий і кожна дитина мала доступ до цього простору. Міський голова Зіновій Андрійович розповів за вже пророблену роботу та наголосив на готовності такого приміщення до подальшої співпраці у проєкті. Є багато громадських організацій, і тоді міський голова нібито шукає якісь приміщення, які можна відлагодити, відремонтувати. Ні, ми вже ці процеси давно пройшли. І якщо ми залучаємо міжнародні грантові проєкти, то ми знаємо, що за місцевою громадою співфінансування капітальний ремонт. Однак є проекти, коли кажуть, ми можемо дати кошти чи будівельні матеріали на капітальний ремонт, а обладнання за вами. Є різновид проєктів. В даній ситуації у нас вже сформована оця локація, яка вона і так є розвитком. У всіх напрямках, громадського руху, молодіжного, шкільного, ну, всі заходи, які проходять, це є осередок. І якщо ви переконаєте цим проєктом тих людей, які будуть приймати рішення, ми зробимо те, що, можливо, інші такого не мають. Очільник громади вбачає у цій зустрічі перспективну синергію. Також під час розмови було піднято тему інклюзії. Ми оцей вже процес пройшли, бо дуже багато громадських організацій вже вкладали кошти. Вони мізерні, але підтримка як така психологічна була. А коли ще ви своєю присутністю зможете посилити цей процес розвитку цього, психолог, людей, які опинились в складних соціальних ситуаціях, людей, які приїхали, внутрішні переміщені особи, то воно, так як у нас центр інклюзії є. Центр інклюзії до нас приїжджають не тільки з громад Надвірнянського району, географічно вона правильно розміщена. Якщо б ми сьогодні закрили центр інклюзії, я не знаю, що би це було. Це б було надзвичайно важко.
Бо інклюзія ніколи не розглядалася як процес соціальної адаптації особливо дітей, які потребують батькам цієї допомоги. Тому ми вже розумієте, ми як мінімум вже десь не набагато на контрасті стоїмо того, що ви хочете зробити. Розумієте? Просто коли Людмила Іванівна дзвонила, ми використовуємо будь-який ресурс. Мізерний. Просто навіть психологічна підтримка зробити якийсь м'який проєкт, не твердий. Це теж результат. Під час обговорення було представлено попередні виконані проєкти організації. Вона поїде дуже швидко, бо то є материнка, матеріально-технічне забезпечення. Тут не з нуля робиться. Ну так. Кожний гривень донорів – це віддача мінімум десятки разів більше, ну і результат. Ми ж працюємо для результату, не для процесу. Ви ж також не шукаєте, бо є такі громадські організації, які кажуть, там в кожному місті має бути представництво. Ми за якістю, не за кількістю. Загалом, саме прийняття рішення організації зупинитися на одному із потенційних претендентів має термін 2 тижні. А за рахунок розробки тендеру та бюрократичної складової, початок, власне, самого процесу займе 3-4 місяці.